Можуть попросити на вихід. У Кропивницькому у льотній академії близько 300 викладачів і техпрацівників ризикують залишитися без роботи. Скоротити трудовий колектив збираються через недостатнє фінансування навчального закладу. Педагоги категорично проти, у випадку звільнення погрожують масовими протестами і навіть готові захищати своє право на працю у суді. Розбирався в ситуації Володимир Іванченко. Викладацькій роботі в льотній академії пані Тетяна присвятила більше 10 років. Жінка навчає курсантів соціально-гуманітарним дисциплінам, має звання докторки педагогічних наук. Під її керівництвом у світ вийшли сотні пілотів та авіадиспетчерів. Незважаючи на колосальний досвід, зараз викладаці загрожує звільнення. У нас таке скорочення майже кожен рік, тому що ви знаєте, що зараз набори зменшилися абітурієнтів і у відповідності до кількості курсантів, студентів і формується штат викладачів. Тому у нас кожен рік зменшується склад викладачів, і ми зараз теж хвилюємося, що можуть знову потурбувати нас. У фінвідділі льотної академії підрахували, щомісяця навчальний заклад недоотримує близько 2,5 мільйонів гривень. Постійно бракує коштів на зарплати викладачам. Керівництво неодноразово писало листи до Міністерства освіти і науки. Гроші з держбюджету уряд виділяє, але з великими затримками. Аби зекономити і стабілізувати фінансове становище, змушені зменшити кількість працівників, пояснили в адміністрації. Наші економісти зробили прогноз цього фінансування, який, на жаль, не дуже такий оптимістичний. Тому для того, щоб ми не потрапили в серйозні такі проблеми стосовно не виплати заробітної плати, але недофінансування тих чи інших статей наших витрат, адміністрацією льотної академії була розпочата процедура скорочення. Наказ про скорочення частини співробітників оприлюднили 28 жовтня. Якщо нічого не зміниться, відповідно до процедури, попереджати про звільнення працівників почнуть наприкінці листопада. Завершити оптимізацію мають до кінця січня. Тоді ж сформують остаточний склад працівників. Кому саме із співробітників кажуть на двері – не ясно. Списки на звільнення кожен структурний підрозділ академії складатиме окремо. Втім, уже зараз профспілка вишу б'є на сполох. Наголошують, після масового скорочення існування академії під загрозою. Якщо 30% скоротити, залишиться 600 людей, то хто може сказати, чи спроможні будуть ці 600 людей виконати ту ж саму роботу, яка зараз виконується? Якщо це неможливо, буде зрозуміло, що якась точка неповернення, і академія може припинити своє існування і стати, наприклад, там якимось чи коледжем, чи навчальним центром. Рішення про скорочення трудовий колектив академії наполягає призупинити. Втрутитися в ситуацію закликають Національний авіаційний університет, якому підпорядковується ВИШ, та обласну владу. До п'ятниці на їхню адресу скерують колективне звернення. Якщо вирішити проблему не вийде, працівники льотки обіцяють вийти на акцію протесту. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».